Звичайні вівці допомагають діагностувати сифіліс. У господарському дворі Черкаського обласного шкірвендиспансеру спеціально для цього живуть тварини-донори. Їхня кров на вагу золота. Щодня її використовують для обстеження кількох сотень черкащан на венеричну недугу. Подробиці у наших кореспондентів. Три барани та одна вівця – усі оселилися у господарському дворі Черкаського обласного шкірвендиспансеру. Доглядальник Петро Нечепуренко щодня коло тварин. За добре рогати – хто буряком, то сіном, то соковитою травою. Кормим син. Зараз косить нема що, то кажу, шукаю по лісі. Отак. На вигляд ніби звичайні тварини, та з незвичною місією. Щомісяця вівці стають донорами. Їхню кров використовують для визначення реакції Вассермана. Так діагностують сифіліс. На благо людей кучеряві щоразу віддають близько 300 мл своєї цінної рідини. Баранячі еритроцити, кажуть лаборанти, для аналізу найкращі. У нас день по 500 аналізів. Ну, от буває, що так нам на місяць-півтора вистачає. Потім, якщо закінчиться, по 5 ідемо беремо. Щороку у шкірвендиспансері нині проводять понад 15 тисяч досліджень на сифіліс. Раніше хворих було більше, констатують лікарі. Особливо згадують 96-й рік. Тоді недугу щодня виявляли не менш, аніж у 10-х. Зараз ситуація набагато краща. По Черкасам взагалі відмічаємо дуже різке зниження захворюваності на сифіліс. Це може бути 2-3-5 пацієнтів за один місяць. Баранів-донорів тримають не лише в Черкаській медустанові. Спеціальні вівчарні існують також у Хмельницькому та Чернігові. А от у Полтаві для цих цілей розводять кролів. Юлія Доброскок, Роман Буша, Віка, новини.